Фахом роботи ще не завершені, очікуємо на решту мідної бляхи, яку треба достарчити, щоб продовжувати роботи. І тепер проводяться роботи по вітражах, також по тих кольорових і по тих простих вітражах, які треба виконати ще в цьому році. Конкретно в цьому вітражі дуже багато укріплювалося розпису, в деяких місцях його, власне, доповнювався, тому що він був такий, що можна було там краще потерти шматинкою, він би старався. Це все я доповнила, граненько почистила і все укріпила певними матеріалами. Ну, так ніби здається, що вже вроді чистий.